Кадрові чистки по Аваківській тривають. Головний міліціянт країни Арсен Аваков взявся за своїх харківських підлеглих. Мовляв, значна частина тамтешніх міліціянтів забула про присягу українському народу. Бо під час штурму держадміністрації не чинила опору сепаратистам. Значительна частина міліції не стільки служила родині, скільки саботувала процес. Я думаю, що значительно більша частина, 30% міліції в Харкові буде... уйдет і буде признана друга міліція. А от міліціянтів, що сумлінно виконували свої обов'язки, Аваков назвав патріотами. Мовляв, вони стояли на стороні народу. Хоча на боці якого саме народу і де саме стояли ці правоохоронці, незрозуміло. Адже на відеокадрах чітко видно, харківська міліція була розгублена. Правоохоронці, вочевидь, не розуміли, кого підтримувати і чи не покарають їх за протидію мітингарям. Тим часом правозахисники кажуть, наразі правоохоронці стали заручниками політичної ситуації в країні. Тому і кадр. Кадрові рішення міністра теж мають політичний підтекст. Тому що у нас практично на все, помимо законного, законності, ще й присутствує завжди взгляд політичний. Вот, тому що у нас політика на все впливає. Після сутичок у Донецьку, які сталися 13 березня, Аваков чомусь так і не організував масштабну кадрову чистку. Хоча тоді, під час масового побоїща, постраждало більше 20 людей. І навіть один чоловік загинув. І замість того, щоб захищати людей, над якими знущалися і яких ставили на коліна, міліція вмовляла їх підкоритися проросійсько налаштованим кривдникам. На думку правозахисників, правоохоронці розгублені. Адже за схожі дії вони можуть в одному випадку отримати пряник, в іншому – батіг. У той самий час правоохоронці геть не зобов'язані ставати на ту чи іншу сторону. Натомість мають просто виконувати свої законні обов'язки. Міліція повинна отримувати завжди нейтралітет, але одночасно міліція зобов'язана виконувати накази, якщо є прямий наказ прямого керівництва про недопущення захоплення будівель, тоді вони зобов'язані, працівники міліції, не допустити таке захоплення. В разі, якщо вони неналежним чином виконали цей наказ або взагалі його не виконали, це службова недбалість. Тож, аби з'ясувати, чи порушили свої обов'язки правоохоронці під час штурму Харківської держадміністрації, у Міністерстві внутрішніх справ зобов'язані організувати внутрішнє розслідування, кажуть правозахисники. І лише тоді вже Аваков може визначити долю своїх підлеглих.